30 найсильніших чоловіків України з'їхались на змагання до Вінниці. Серед учасників – п'ятеро вінничан. З ними своїми м'язами мірялись богатирі з Києва, Львова, Мелітополя, Харкова, Одеси та Сум. Кубок України зі стронгмену – це заключні змагання сезону 2017. Змагання відбувається в трьох вагових категоріях. Згідно наших правил, це до 95 кілограмів, до 110 кілограмів і понад 110 кілограмів. Спортсмени змагатимуться у п'яти вправах. За підсумком цих п'яти вправ визначиться нас переможець кожної вагової категорії. І заключна категорія – це буде рекордні змагання, три вправи на кубок АВД. Це серед таких професіоналів, спортсменів. Традиційно змагання включають силові вправи – коромисло, підйом колоди, обертання покришки, тягу штанги та інші. За правильністю виконання вправ незмінно слідкує володар титулу – найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Я головний рефері. Моє завдання – дивитися за чіткістю виконання вправ і дотримання прав і правил спортсменами. У нас достатньо такий небезпечний вид спорту, і можна, і це частенько відбувається, спортсмени травмуються. Добре розминатися, знову так, технічно правильно виконувати вправу, це запорука успіху. Продемонструвати вінничанам силу м'язів приїхав Олексій Новік, дворазовий володар титулу «Найсильніший чоловік України». Я в фіналі кубку не змагаюся, так як першу тройку не допускають через надання можливості іншим спортсменам здобути майстерів спорту і тому подібне. А у мене сьогодні завдання викластись найкраще на трьох вправах. Це логліфт на максимум, тобто максимальна вага піднята бревно, дамбл, гантель одною рукою підняти також на максимальну вагу. І трак-пул – це буде тяга машини в упряжці. В перервах між виступами силанів для глядачів виступали дівчата з групи підтримки команди з американського футболу «Вінницькі Вовки». Вінничанин Сергій Грачов і організатор, і учасник змагань. Викластись на повну силу хлопцеві завадили старі травми та отримані нові під час виступу. Тож в результаті він посів п'яте місце. Зараз я вішу 83 кілограми, а нього 320 на себе. Віжу стартову лінію, я вже там. Тобто для мене час як би зупиняється і просто треба йти, біжати, не зупинюватися, не звертати увагу на телекамери, на зрителя. Все по свистку просто. Володарем Кубку України зі стронгмену 2017 став дуже міцний та витривалий атлет з Києва Богдан Лук'яненко. Переможець також став офіційним майстром спорту України зі стронгмену. Софія Бедерева, Олександра Попович, Олександр Малий. Новини телеканал «Вінниччина».